партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 28 квітня у християн вербна неділя, остання неділя перед Великоднем. Це свято символізує важливий день у житті Ісуса Христа, коли Він війшов до Єрусалиму, а Йому назустріч вийшло все місто. Люди вкривали Його шлях пальмовими гілками, а також кричали «Осанна», як зазвичай зверталися тільки до царя. Якою ж буде погода 28 квітня, дізнаємось вже за мить. Добрий день, мене звати Дана, і я прочитаю вам погоду на 28 квітня. На Тернопільщині варто очікувати хмарну погоду з проясненнями вночі місцями, а вдень по всій території. Короткочасні дощі, грози. Вдень подекуди слабкий град. Вітер південно-західний 7-2 метрів за секунду. Вранці та вдень під час грози місцями пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 тепла, вдень 21-26 тепла. 28 квітня в Тернополі варто очікувати хмарну погоду з поясненнями короткого дощу, грози, вдень, слабкий град, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вранці та вдень під час гроз пориви та шквали 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 12-14 тепла, вдень 23-25 тепла. Вітаю вас з вербною неділею. 28 квітня у Тернополі відбудеться театралізований похід з осликом, який розпочнеться о 9:30 на перехресті вулиць Руської та Йосифа Сліпого. Учасники дійства йтимуть до архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, де відбудеться архієрейська літургія. А це все на сьогодні. Я бажаю вам гарно відсвяткувати вербну неділю та вдало зустріти Ісуса Христа у своїх серцях. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.